А у Дніпрі з нагоди Дня прапора встановили найвищий в Україні флагшток на 72 метри. Відтепер державне знамено можна побачити з будь-якого куточка міста. В урочистостях узяв участь президент України Петро Порошенко. Він наголосив, саме у Дніпрі вмерли всі потуги Росії розчленувати Україну 2014 року. Глава держави також подякував воїнам, які під українськими стягами боронять країну від загарбника. Кожен з цих прапорів має свою бойову історію. І серед них прапор, який встановили над входом до старого терміналу Донецького аеропорту, і прапор, що височив над позиціями 93-ї бригади Збройних сил України на шахті Бутівка-Донецька. Державний прапор – це є животворче та об'єднуюче начало. Він, незалежно від національності, мови, релігії, гуртує всіх нас в єдине ціле –